Господь з вами, з духом читання святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи! Того часу Ісус, сівши за стіл зі своїми учнями, стривожився духом та й засвідчив і сказав: Воістину, воістину кажу вам, що один із вас видасть мене. Учні дивилися один на одного, не здогадуючись, про кого Він говорить. Один із учнів, якого любив Ісус, лежав на лоні Ісуса. Тож Симон Петро кинув йому, щоб запитав, хто це міг би бути, про кого Він говорить. Тож, коли той так припав до грудей Ісуса, каже йому Господи, хто це? Ісус відповів: Це той, кому я умочу шматочок хліба і дам. Умочивши шматочок хліба, Він бере і дає Юді Іскаріотському, синові Симона. І тоді після цього шматочка хліба війшов у нього сатана, а Ісус сказав йому: Що робиш, роби швидше. Ніхто ж з тих, хто був при престолі, не зрозумів, до чого Він сказав це йому. Адже деякі подумали, що оскільки в Юдії була скринка на гроші, Ісус сказав йому: Купи те, що потрібне нам на свято, або щоби дав щось бідним. Отже, взявши той шматочок хліба, він відразу вийшов, а була ніч. А коли Він вийшов, Ісус говорить: Нині прославлений Син Людський, і Бог прославлений в ньому. Якщо Бог прославлений в ньому, то й Бог прославить Його в собі, і негайно прославить його. Дійте, ще трохи я з вами. Будете мене шукати, і як я казав юдеям, куди я йду, і ви не можете прийти, де й вам нині кажу. Каже йому Симон Петро, Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповів Куди я йду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро, Господи, чому це я не можу нині піти за тобою? Я душу свою за тебе покладу. Odpowiada jej Jezus: duszu swoją za mnie pokladasz? Woistynu, woistno покажу Tobie, Nie prospiwaje piweń, jak ty widraczesz się від trici”. Słowo Gospodnie. Sława Tobie, Chryste. Bracia i siostry, to już ten moment e, w tej Ewangelii, kiedy Ewangelista zabiera nas В цю останню ніч перед смертю Ісуса, коли Він буде страждати, коли Він буде розіп'яти на Христі, це дуже важлива ніч, в якому все відбувається. Дивіться при кінці Ісус каже до Петра, який з радості в серці і з таким переживанням за Ісуса, Він каже, що Я душу свою покладу. За тебе, щоб нічого тобі не сталося, я візьму тебе в, і буду захищати. Ісус знає про майбутнє Петра, Він знає, що має відбуватися. І тому каже цю гірку правду, яку ще Петро не розуміє, бо Він живе зараз тим, що відбувається біля цього столу, де вони є. Що Ісус каже йому, що ти покладеш свою душу за мене. Ти відрекнешся від мене аж три рази. І знаєте, перед цією здрадою Петра наступає інша зрада, яка сталася, знаєте, цією причиною всіх інших здрат, які тільки світ міг побачити. І ми, як люди сьогодні, ми здраджуємо Ісуса за кожним разом, коли ми падаємо під тягором гріха. Ми стаємо, так як в, цьому, в цій сцені, коли вже Ісус є в Гецеманському саду, коли Він там страждає, коли Він молиться. Коли Юда Ісхарьоцький приходить з, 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 з тими людьми, з солдатами, щоб поймати Ісуса, ми начебто стаємо як Юда Ісхаріцький перед Ісусом, як цей зрадник, перед найбільшою любов'ю, перед Ісусом. І це є де факто кожен, кожен раз, коли ми падаємо під тягором гріхами ми зраджуємо Ісуса. Але то, що Ісус хоче нам сьогодні показати, що Він з цієї зради може зробити, Він хоче показати нам, як направити цю нашу зраду. Дивіться, на чому полягала ця зрада Юди. Дивіться, це тут дуже важливо. Ми зараз, Це ще не є цей момент в Євангелії, але ми можемо пройти трошки далі. На цей момент, коли вже Юда вийшов в цю ніч видати Ісуса, продати Його за ці цей, за цей 30 срібників. дивіться, коли Юда йде на, на, про, на початку цей, перед армійцями, перед солдатами, щоб поймати Ісуса, дивіться, це є власне цей момент, коли. Як зрадник, він ніколи не годив як перший. Завжди це Ісус ішов перший, учні йшли за Ісусом, або як не було Ісуса, так Ісус, напевно, віддавав, щоб хтось провадив цю групу з цих важливших апостолів, Петро або хтось інший. Юда завжди стояв десь при кінці. А зараз, дивіться, він іде. Знаючи де те місце, де Ісус буде перебувати, де Він буде молитися, Він провадить цих людей, цих солдатів, щоб затримати Ісуса, щоб поймати Його. І це є власне, цей такий перший, перший стан людини, здрадника, що ми хочемо, він, Юда не хотів стояти взаді, він виривався вперед. Він хотів показати, що він є е, е, кимось кращим. І ми, як зрадники, так як Юда, часом власні, ми, ми вміємо е, робити так, як він, так само. І е, ми взагалі не вміємо з, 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 витримати того, що ми є десь позаді, е, що ми е, не маємо такої позиції, такої влади, яка. Нам належить, як нам здається, що ми можемо їмати. І ми говоримо до Бога тоді, що я попроважу. Я скажу, якою стежкою, яким шляхом іти. Дивіться, я хочу, щоб ми залишилися ще в, цьому, в, цьому, в цій сцені, як вже Юда зраджує Ісуса, коли він вже прийшов, і як Він розмовляє з Ісусом. Це є дуже неймовірна сцена, в якої ми зустрічаємо цього здрадника Ісуса і самого Ісуса. Дивіться, мені здається, що Юда, він думав, що може зараз відбуватися. Коли учні побачили його, що він прийшов з цими солдатами, він напевно переживав, що може решта учнів якось нападе на нього, що виникне якась війна поміж ними. Що, що станеться далі? А тут дивиться, що, що відбувається. Він приходить до Ісуса, цілує його і цим поцелуком видає Ісуса. А що робить Ісус? Він дуже добре знав, що робить Юда, що має в своєму серці, що Він здраджує його. Але Ісус відповідає на цей поцілунок. Він e, так само показує Юді, що я тебе так само поважаю, так, так само кохаю Тебе тут. Ці відносини між нами не помінялися. Я кохаю тебе, ти є мій учень, хоч ти здраджуєш мене. І що і більше, що Ісус в це вірить. І дивиться, я уявляю собі, що, що коли Юда приходить до нього, Він Його обіймає Ісус, відповідає на цей поцілунок, Він притягує Його до себе, але знає, що цим поцілунком Юда його зраджує. Дивиться, брати і сестри, що тут, в цій Євангелії, ми почули, що Ісус. Дає ці шматочок хліба юди іскарьоцькому. Там, в цьому в оригінальному тексті, можна це слово, яке вживає, яке ми чуємо в українській мові, що Ісус подає ці шматочок хліба, умачає Його. Там ми можемо прочитати, що це з грецької мови, що Ісус кармить як дитину. Він подає цей шматочок хліба, щоб його накормити, вкладає йому це до уст. Це, це означає це слово. І дивіться, може, для того на початку цього страждання Ісуса, коли це починається в цій Євангелії, пізніше продовжується в Хесимайському саду, Ісус зустрічає свого зрадника і кормить його, кормить кожного з нас. Ми всі зрадники. І Ти, і я, ми щоденно зраджуємо Ісуса. Але Ісус не говорить до і не говорить до, до нас: навертайся, бо так маєш бути, та по-іншому все буде страчене. Дивіться, для мене це є Сьогоднішній Євангелія, і те, що будемо переживати на, на протягом цих днів, цього тижня, це показує, що Ісус притягує до нас до себе, нас, здрадників. І обдарувує нас поцілунком любові. Він вірить в нас, що ми можемо поміняти наше життя. Дивіться, тут це слово, яким говорить, яким каже до, до Юди Іскаріотського, приятелю в Гецеманському саду, що ти тут робиш? Дивіться, може, це слово приятель, і те, що відбулося, що він обдаровував, відповів на цей поцілунок, може, десь так поміняло серце Юди, що в ньому це залишилося, це слово, це відносиння Ісуса. Але, на жаль, не зробило так, що Він поміняв своє життя настільки, щоб не, не убити себе. Тому сьогодні цей образ того, що ми є здрадниками, і що Ісус приймає нас як здрадників і обдаровує поцілунком любові і те, що Він вірить в нас, нехай переміняє наше життя, нехай приближає нас до цього, в цьому, до цієї е, е, сцени, коли ми будемо переживати Велику П'ятницю, це страждання Ісуса, коли Він буде вмирати на Христі, щоб ми тоді. Визнали перед Ісусом, що, Ісусе, да, ми є здрадниками, але Ти вмираєш за нас, ти обдаровуєш нас поцілунком любові, Ти нас так сильно любиш, кохаєш, що хочеш поміняти наше життя. І нехай ці слова, що Він нас кормить, нас, здрадників, обдаровує поцілунком любові. Нехай ці слова, приятелю, що ти робиш, нехай перемінають наше життя. І нехай вони нас. Приготовують на це дні, які нас чекають, на це страждання і на славетне Воскресіння, щоб ми разом, щоб наші гріхи ми віддали Ісусові, щоб ми разом з Ним переживали цю муку, але також на кінці, щоб ми разом з Ним воскреснули. Чого бажаю вам і собі. Амінь.